Слава Ісусу Христу! Як прийняти духовне святе причастя? В умовах нестабільності світу, природних катаклізмів, аварій і також умовах війни ніхто не може бути впевнений в своєму завтрашньому дні, і ніхто не знає, коли закінчить своє земне життя. А Господь покликав нас всіх до святості, тому найбільше щастя людини – це коли вона перед своєю фізичною смертю має можливість гарно, чесно посповідатися і, відбувши покуту, прийняти святе причастя. Але якщо таке трапляється раптово, нагадую, війна, це може бути в дорозі, і людина розуміє, що через кілька хвилин її не стане, людина може помолитися до Бога, попросити прощення всіх гріхів, скласти коротенькі спит совісті і попросити ласку духовного причастя. Духовне причастя теж рятує душу людини. Як молитися за духовне причастя? Склавши іспит, молимося. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти вістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене, причасника, прийми, бо ворогам твоїм тайну не повім, і поцілунку дам тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся тобі. Помяни мене, Господи, коли прийдеш царство Твоє. Помяни мене, Господи, коли прийдеш царство Твоє. Помяни мене, Господи, коли прийдеш царство Твоє. Нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а настільне в душі і тіла мого. Боже, милослави, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, прошу ласку духовного причастя. І після цього духовне причастя, отримавши, ми можемо його жертвувати. Жертвувати за себе, жертвувати за своїх дітей, за своїх рідних нам людей. Подяку Господу нашому Ісусу Христу. В крайньому випадку, коли не співаєте навіть молитися цю молитву, можна просто сказати: Ісус, Марія, рятуй мою душу. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Христос посеред нас і є, і буде.